Добрий день, Ваня. Сьогодні ми з тобою працюємо по колу кругу, його елементах. У випускника Кам'янець-Подільської спеціальної школи для слабозорих Івана Музики розпочався онлайн-урок геометрії. Школяр мешкає в селі Лисогірка Кам'янець-Подільського району та каже, ні він, ні його батьки за подвір'я не виходять. В другій частині села був випадок коронавірусу. Чоловік приїхав зі свята і помер. Готуватися до ЗНО онлайн, говорить випускник та вчителька, важко. Це не живе спілкування. Це зовсім не так би мало бути, не так би ми мали готуватися. Учителька української мови і літератури Олена Білко підтверджує, працювати дистанційно з слабозорими дітьми складно. Набагато легше працювати у період, коли ми знаходимося в класно-урочній системі. Чому? Тому що ми бачимо дітей, ми бачимо їхні очі, ми бачимо їхні емоції, ми бачимо відтворення, скажімо так, оце відповідь. Відповідь реальну, яку все одно ти не побачиш, ні через екран. Онлайн вчителі та учні працюють від початку карантину. Гаджети мають всі, у всіх є телефони, в когось комп'ютери, в когось краще працює, в когось гірше працює, але всі діти охоплені дистанційним навчанням. За цією задачею знайти радіус кола. В тебе є 2 хвилини. Випускник Іван Музика розповів, проблем з інтернетом в нього немає, є інші проблеми. Учень просить вчительку збільшити текст задачі. Його зір складає 0,3%. Медична сестра школи Анастасія Татарчук показує, що бачить цей учень на таблиці. Бачить лише в оцих 3 перших строки. У Івана Музики не найслабший зір серед учнів школи, розповідає медична сестра. Найслабший зір – це дитина не бачить таблиці, це лікар перевіряє зір на відстані, починаючи від 2-3 метрів, просто показує кількість пальців. Медсестра розповідає, на час карантину школярів може погіршитися зір. У школі всіх учнів систематично оглядає офтальмолог, 2 рази на рік вони проходять лікування та реабілітацію. Майже на 30-40% покращується зір в дітей. Уроки в школі проводять також з урахуванням особливостей учнів. Кожні 15 хвилин перерва, зарядка для очей, застосовується більше аудіоматеріалів, ніж у звичайних школах. На кожній парті є збільшувальне скло, додаткове освітлення або ж підручний матеріал, видрукуваний більшим шрифтом. Чи мають усі ці засоби учні вдома, вчителька Олена Білко не впевнена, як і в тому, чи є вони в усіх вишах. Тому, каже, до ЗНО, зокрема, здійснюють підготовку слабозорими дітьми, як і з звичайними. Вони йдуть в доросле життя, в якому вони будуть в однакових умовах з усіма. Директор школи В'ячеслав Мельник розповів. В тому році наша школа взяла 1 місце по здачі ЗНО в області і 14 місце в Україні. Вчителька математики вважає, посилена підготовка випускників школи до ЗНО не зайва. Та слабозорим дітям потрібні особливі умови на тестуванні. У мене був такий учень, у нього було звужене поле зору. Тобто він не бачив всю сторінку повністю. І коли він пішов на пробне ЗНО, він зрозумів, що він його просто не здасть. Не тому, що йому недостатньо знань, а тому, що не вистачає часу. Міністерство освіти та науки України пішло на зустріч дітям із порушеннями зору, розповів директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко. Під час реєстрації всі учасники мають таку можливість зробити позначку про необхідність створення особливих умов. Є можливість встановити додаткове освітлення. Надається даним особам додаткових 30 хвилин. Можливо поставити збільшене скло. Отримують тестовий зошит шрифтом 16. Стосовно незрячих випускників, яких в цій школі немає, то вони вдруге складатимуть ЗНО за тестами шрифтом Брайля. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.